Фільтрація на Росії. Як наших зрадників саджають на пляшку. Фільтрація на вищому рівні. Просто так ви не попадете сюди. Обіцянки-цацянки. Блогер Міша Літвін так і не зробив обіцяний рот. Вот эти вот зуби, да, которые должны были быть, лично мне на них все равно. Васильеву не верьте, это маленький гаденыш. Та на що треба піти, щоб отримати $70 в ДНР? Просто мене туди-сюди штиряли. Тож, саме час дивитись новий випуск «Дурнів дивиться сторіз зомбі». Поїхали! Джулії Скрильник. 2395 читачів. Рубрика No Name. Юлія Скрильник. Блогер, мама принцеси в декреті. Жена самого лучшого мужчини на світі. Хочу з вами говорити за пособія. Детські пособія ДНР. Мама принцеси в черзі за пособієм. Я подавала на детские пособия на госуслугах, мне сделали отказ. Я пошла подать на ДНРовские 7 тысяч, а мне сказали, что мне нужен официальный отказ пенсионным. Я пошла в пенсионный, а мне там сказали, мы вам не дадим отказ, потому что вы подавали на госуслугах, а у нас эти госуслуги не видны. Берите талон, подавайте у нас снова в самом пенсионном, и мы тогда дадим вам ответ. Мені, коротше, теж не пальцем ділено. Наскільки треба бути зробленою пальцем, щоб, намагаючись стати блогером, не відстрілювати декілька базових речей? По-перше, що не можна їсти, поки записуєш відео. По-друге, що не бажано витирати рот рукою, особливо після того, як цією ж рукою витирав соплі. Хоча, кажуть, в Донецьку, після того, як він війшов до складу Російської Федерації, немає води. То, можливо, це і вихід. Витираєш забруднення, так або так, висохне і само відпаде. Ну і найголовніше, не можна підтримувати окупаційну владу, якщо не хочеш потім як кончений бігати з інстанції в інстанцію, випрошуючи на колінах $70. 70 баксів! Вона розповідає історію, як вона намагається отримати $70. Звучить максимально не лайфченджово. Я, короче, теж не пальцем ділена, сразу пішла к начальнице. Начала там ругатися. Вона сказала, вона тут же позвонила в УТЗСН, сказала, ви тут не перша така ходите. Так і сказала, ви тут не перша така ходите, тож ідіть. Звідси. Просто мене туди-сюди штиряли. А якщо ви знаєте, на 5-му кварталі у нас у ТЗСН від пенсіонного знаходиться хрен знає де. Так що, дівчатки, якщо ви в такій ситуації, сразу шліть лісом і говорите, у мене є права. Ну, а ми дивимо історію далі. Ну, потім нарди зробиш. Украинские СМИ сообщают про боевых роботов. Они называют это «Пульстрон». Пока что неизвестны случаи их успешного использования против свинарнии. Але скоро такі випадки точно будуть. Адже око і повернись живим передали нашим військовим перший пульстрон. Військові отримали величезну кількість техніки. Мінішарки, мавіки, нічні бомбери і FPV з боєкомплектом. Загалом понад 1200 одиниць. Це просто вау! І це все завдяки нашим водіям, які заправляють свої авто пульсом на око. Але зупинятись зарано, поки око та повернись живим готують до передачі другий пульстрон. Ми з вами продовжуємо заправляти свої авто пульсом помсти. І донатити, донатити і ще раз донатити. Око за око.
Вадим Сава, 6729 читачів. Рубрика No Name. Новичок? Вадим Сава, Одеса, Москва. Ребят, всем по привету. Отвечаю на самые часто задаваемые вопросы в моем ТикТоке, в моих комментариях по поводу фильтрации. Как я прошел, что, какая процедура и так далее. Фильтрация в России. Собі Росія в себе повірила. Фільтрація. Тобто усі ці мразі, які живуть на Росії і ніколи в своєму житті не бачили туалетів в будинках, або унітазів, щоб вони не злякались новеньким серед себе, їм треба проводити фільтрацію. І мені здається, нормальна людина цю фільтрацію не пройде, посипеться на першому ж питанні. А скажіть, пожалуйста, як ви відноситесь к тому, щоб скидувати бомби на драмтеатр, на крыш которого написано «Діти»? Раптом хтось забув, такий випадок. Був в Маріуполі, і ось цей драмтеатр. Я біля нього провів років 10, тусуючись. Досмотри это видео до конца. Тебе, если ты хочешь попасть в Россию, независимо откуда ты, то тебе это будет интересно. Таке відчуття, що чувак перед тим, як їхати на Росію, гуглив, як треба виглядати, щоб знизити ймовірність отримання на вулиці. Що він обрав? Взяв бороду для захисту від чеченців, кіпу від євреїв, окуляри від інтелігенції, пальону сумку Гуччі від молодіжі та гостей з Казані, та засос на шиї. Від кого засос на шиї? Дім. Це у нас Діма 2 тижні ходив з засосом на шиї. Від кого він захищає? Напишіть в коментарях. В Росію ви можете попасти тільки самолетом, больше никак. Граница России для наземного передвижения, для машин закрыта. Для безопасности. Вот так. Вы прилетаете в Шереметьево, сразу же показываете свой паспорт Украины. Как только вы показали свой паспорт Украины, у вас забирается паспорт и телефон. Телефон забирается, и вы ждете. Ждете примерно часа 2. Насправді дуже класно, що цей вишкребок та зрадник дає таку змістовну інструкцію для всіх, хто любить русский мир. После 2 часов вам приносят анкету, вы ее заполняете. В анкете там будут стандартные вопросы, кто вы, откуда вы, как вы относитесь к СВО, поддерживаете ли, нет и так далее. Заполнили анкету, ждете, вас вызывают по паспорту. Вызывают вас в комнату, вызывают вас в комнату, сдаете анкету, и первая процедура – это один отпечаток пальца на руке. Опять уходите, ждете. Обратно проходит часа 2-3, вызывают вас, уже фотографируют вас, вносят все отпечатки пальцев, ладони, руки, кисти. Бачите, процедура не надто складна, в жопу, принаймні, наче не. А от якщо попалитесь на тому, що наводили ракети на наші об'єкти, чи писали якомусь там умовному телеграм-куратору, в яку сторону поїхали наші танки, буде значно-значно гірше. Тож думайте. Ні, насправді не думайте, просто збирайтесь, їдьте. Все на вищому рівні. На вищому рівні. Це коли, знаєш, 10-та фільтрація в житті і, блін, російська фільтрація, ну, сама. Блин, проходов бы и проходов. Телефон, я напоминаю, забирают, как только вы переступили в Шереметьево, если вы с Украины. Ви ж розумієте, на що все це відбувається? ГУР, СБУ та інші наші структури настільки залякали вже Росію, то там щось вибухне, то там якийсь літак, то там якесь підприємство, там підстанція, там завод, і будь-де це відбувається. Це говорить про те, що там є наші агенти. І російське керівництво чомусь думає, що агенти мають вчитись в якійсь нашій агентській гурівській школі. Знаєте, як це 17 мгновений весни? Бути якимось там майорами, підполковниками, інфільтруватись там в Росію. Ні! Просто ми зв'язуємось з якимись алкашами, відправляємо їм 50 баксів, і вони йдуть і підривають підстанцію. Нам не треба засилати якогось там Джеймс Бонда, який такий буде підробляти самарський акцент, чи знаєте, на кордоні. Ні, ви самі створили всі умови задля того, щоб люди були здатні за найменші гроші робити будь-що і не думати про майбутнє. Навіть якщо ви там когось спіймаєте, когось посадите, хтось буде йти з вибухівкою, його там по дорозі зупинить патруль, похер. В країні, де люди живуть на дні.
життя завжди будуть бажаючі зробити щось, будь-що, за 100 баксів. Не пропустят вас даже за лайк. Я был свидетелем того, как люди сидели 18 часов. Семья, семейная пара с двумя детьми и не пропустили их, потому что брат, находя брат жены, живет в Польше, и он поставил там лайки, там слава за Украину, короче. І не пустили людей. Шановні, прямо зараз ставте закусенці догори нашому випуску. Це 100% гарантія, що ви ніколи не потрапите на Росію. Ну, вроді я все по суті відповів, як було, так було. Вот. Фільтрація на вищому рівні. Просто так ви не попадете сюди. Поэтому как-то так. Ще раз наголошую, якщо ви любите русський мир, не треба сидіти в Україні і чекати, коли він прийде, кликати його сюди. І робити щось, щоб він сюди прийшов. Просто збирайте речі і валіть на Росію. Те, що наші зрадники і перебіжчики мають пройти через таку принизливу процедуру на кордоні, я думаю, це нормально. Їх щільніше. А у нас? Шановні, неважливо, за який вид спорту ви вболіваєте, адже у Setanta Sports є продукт саме для вас. А з моїм промокодом DURNIEV30 лише для вас і лише з ним підписка на місяць зі суперзнижкою на увесь спорт. Тож переходьте за посиланням під цим відео та поринайте у світ спортивних трансляцій. Та дізнавайтесь останні новини зі світу спорту. Мегалапать. Алчевськ. 4764 підписника. Торговая сеть. Мегалапать. Город Алчевськ, улица Ленинградская, 68. А, і Лапать Плюс ще є. Теж Алчевськ, Гмирі, 28. Поїхала якась мережа. Добрий день, дорогі друзі. Торгова сеть Мегалапать. Інноваційну, технологічну, знаменіту. Ну, розумієте, ну не може оце штучне утворення ЛНР, ДНР видати щось справді новітнє, інноваційне і технологічне. Тут дуже інноваційно і технологічно, дуже інноваційні решітки оці, які цей ларьок захищають, щоб його не розграбили. Причому ларьок наповнений китайським копійчним лайном. Шкода, що ще не завезли інноваційну білу фарбу, щоб можна було трошки підновити ці решітки, які трошки вже покрилися рожею. А так все прям хай-левел. Дуже-дуже інноваційно оця з-під води банка урна. Ну, все інновації по-ЛНРівськи. Самую модную торговую сеть на всей планете Земля поступили в продажу автоматические мойки стоимостью 2000 рублей. Це мойка отак виглядає. Ти не бачив, типу, кёрхер в Африці, і чувак так просто. Що входить в комплект? Шланг, сама мойка, акумулятор і джекпот. Второй акумулятор в подарок, зарядное устройство в подарок. І самое главное – коробок. Коробок у тебе замість голови. А в руках у тебе лайно, яке навіть складно уявити, наскільки лайно. Уявіть, з націнкою цього перця воно коштує 20 євро разом з коробком. Коробок теж в подарок. І о чудо, о боги! З таким же успіхом можна у дитини просто забрати водний пістолет і з нього розстріляти машину, а потім протерти її. І о чудо, о боги! Вона працює. І не просто працює, а вона моє. І не просто моє, а ідеально моє. Ідеально миє, ідеально вимиту машину. Тепер ясно, нафіга йому такі банки. Це йому необхідно, щоб ефективно працювати з запереченнями покупців та поверненнями. Не будь лохом. Не мой машину за 2000 рублей на мой. Прийди к Олегу Васильевичу.
купи цілу мойку за 2000 рублів. Всім добра. Взагалі дуже подобається ЛНРівський маркетинг. Не будь лохом, не мой машину за деньги. Не будь терпілий, не покупай оригінальні кроссовки Adidas. Не дай посадити себе на бутилку, не оплачувай підписку на Netflix. Де були всі ці влучні рекламні конструкції, коли орки перетворювали Луганщину на сіру зону, зараз сказати складно. А у нас... Васильєв, 1993. 271 тисяча підписників. Євгеній Васильєв, блогер. Макеївський блогер Васильєв поссорился со стрімером Литвиным из-за незделаних зубов. Я і забув, Литвин же ж обіцяв йому вставити зуби, і цей поїхав в Москву до нього. Боже, це зуби – камінь преткновення. Родной, по поводу ситуации с Мишей, почему я от него отписался, многие задаются вопросом, да, а некоторые вообще пишут то, что он мне там подкидывал монету, да, чтобы я там рекламировал Lit Energy и слушал песню, да, его I'm a Rockstar. Литвин платит бабки, чтобы люди послухали ее песню? Это достойная замена Spotify. I'm a Rockstar. Попстар. Нет, никто меня монетами не заряжал, это все сам я делал, то есть как бы и песни эти включал. Песни включал. Він настільки тупий, що навіть не розуміє, як ганьбиться зараз, намагаючись пояснити, що там сталося. Вот, прекратил общение, потому что первый раз договорились встретиться, он не приехал, не позвонил, ничего, то есть не отвечал. Чому так складно пояснювати фразу «вертел на якось наш незвично. Вот, второй раз тоже я ему говорю, типа, завтра получится, он, да, конечно, то есть он не позвонил, да, там, или не написал, там, так и так, типа, Женя переносится, или вообще, там, да, там, давай как-нибудь другой раз. Така сама херня, Донецк теперь пишет в Москву, завтра получится воду включить, да, конечно, включаем. Когда Миша писал, то есть я ему отвечал сразу, просто моментально. Ну, він герцог, его величество. Я в черговий раз не можу повірити своїм очам, як художньо вимальовані ці ДНРівські блогери. Конкретно в цій ситуації ми бачимо мініатюру «старший брат». Деякі наші колишні співгромадяни на Донбасі вирішили, що вони русські. І старший брат Росія прийме їх і усадить з собою за один стіл. Надасть їм рівні права і буде з повагою до них ставитись. А по факту ти беззубий зрадник в затасканій футболці, в квартирі без води, без документів. Пам'ятаєте цю історію, що він там намагався взяти іпотеку чи щось таке в якомусь Краснодарському краї, йому просто не надали, бо у нього немає відповідних російському законодавству документів. Щоб взяти іпотеку, Ростов, Краснодар, будь-який міст Росії, типа, потрібна прописка на території Російської Федерації. Я кажу, типа, у нас прописка, я говорю, Донецької Народної Республіки. Я говорю, можемо? Ні. Тож, без документів і без можливості хоч щось змінити. Невеличкий здобутий соціальний ресурс, тобто підписників, ти використовуєш для реклами ларька на зупинці в обмін на їжу, а большому брату з Москви і так всю цю рекламу робив безкоштовно. Зараз сам сказав, що ми навіть не платили за це. Тільки, щоб сподобатись. Ми відповіли одразу, просто моментально. Вот, потому что как бы... Потому что хочется уже, блин, яблочко якесь вкуснути. Або може... Ну ладно, булочки теж, я думаю, там є якісь місця, які хочется гризнути. Потому что как бы первое, это то, что кумир, да, ну и второе, просто по-человечески. Уявіть, у когось Миша Литвин кумир. Просто по-человечески, то есть как бы у меня нету такого, чтобы я там что-то там, важная персона, да, вот такая вот. Бачу, він нормальний, не дивлячись на те, як високо він підлетів, він все одно відповідає швидко і прикольно, молодець. От тут мені подобаються люди, які, ну, підіймаються на олімп просто життя і все одно не зазнаються. От красав. То есть я отвечал Мишу всегда сразу. Вот. И после вот этого всего, да, я посчитал это все за неуважение, да, вот. И порвал все отношения, то есть... Все отношения. Не, я просто підказую, як це має звучати. Просто вот эти вот зуби, да, которые должны были быть, лично мне на них все равно. Вот. А для Миши хайп. И как бы кто не говорил, типа... Цьому Васильеву ці зуби...
Це Літвіну були потрібні зуби. Ти бери, ні, ти бери. І як би хто не говорив, типа, от, хто такий Міша, і типа, хто такий ти, типа, який для нього хайп, це хайп. Хайп. Як би не було. Хайп є хайп, я вважаю. Просто сидячи в цій квартирі, виглядаючи ось так, щось ще розповідати про хайп. Чувак, ти король хайпу. Михаил Литвин, 14,8 миллионов читачів. Ну, давайте будем честны, посмотрите на мои просмотры. Ну, я точно не тот человек, кто нуждается в каком-то хайпе, особенно с Жеки Васильева, блин. Еще отметил его. Ого, с барского плеча. Если вы вспомните, чтобы я кого-то отмечал, ну это я не знаю, что должно произойти. Это либо у меня должны купить рекламу, либо я должен проникнуться человеком. Прикиньте, с этим Бенджамином Баттоном, блин. Сколько проникся, что я его сметил. Давай, давай, Миша, наси йому ще на обличчя. Хай всі зрадники з ДНР і ЛНР дивляться і розуміють, що ви ніколи не будете сприймати їх за рівних. Максимум, що ви можете з ними зробити, це використати як безкоштовний ресурс. Зараз мало хто вже пам'ятає, але на початку повномасштабного вторгнення саме мобілізовані з ДНР йшли, атакували Маріуполь і своїми життями дали можливість, дали це вікно для того, щоб Росія, розгублена через те, що війна не закінчилась за тиждень або два, змогла розвернути мобілізаційні програми на зонах, передивитись контрактні умови, розвернути весь цей процес. Це не робиться, типу, за годину, за дві. Треба місяці. Поки ці місяці все це вирішувалось, поки Пригожин їздив по зонам, в Маріуполі, на маріупольських вулицях вмирали мешканці Донецька, Горлівки, там, інших донбаських міст. Просто ресурс тимчасовий. Ладно, я это просто вам сказал, чтобы вы поняли, что я от своих слов не отказывался и был готов все сделать. Меня просто отшил Жека Васильевс. Мне кажется, знаешь, что вот так с Донбассом, с Крымом будет все то самое. Россия серьезно отримує по зубах, они так само скажут, ой, що нам этот Донбас? Шахти розрушені. Ой, Донецьк зарос травою. Все плохо. Короче, не надо ничего. Все, отписка. Ладно, напоследок просто скажу. Васильеву не верьте. Это маленький гаденыш, который, может, подумал, что мы лучшие кенты, либо я его усыновил. Ну, там точно с головой не все в порядке, потому что я договорился с людьми, с целой клиникой уже, чтобы ему сделали рот, чтобы понимали, это была бы не бартерная какая-то история. Предварительную сумму мне назвали в 4 миллиона. Извините, рот за 4 миллиона, это, ну, не хуй. А Литвин, він такий, розбирається в людях. Тобто, до моменту Василій від нього не відписався, він думав, блін, класний чувак. За 4 ляма зроблю йому зуби. Охеренний, кінтюха мій. Як відписався, все, у нього з головою що-то. Родные, только что мне, короче, показывают видеоролик, там, где Миша выставил, типа, не верьте Васильеву, типа, я договорился с клиникой, типа, на 4 миллиона ему рот сделать и так далее. Да мне не надо рот за 4 миллиона. Рот ставлю. Мне надо нормальные человеческие отношения. Просто когда ты мне пишешь, я тебе отвечаю сразу, а когда я тебе пишу, и мы договариваемся несколько раз о встрече, и вот так вот бартовать просто. Блин, мне даже с булочкой, когда сварился, не было таких разбирок. Миша в его сердечку глубоко сидит. Не написать, да, там, что не получается, там, или еще что-то. То есть, как бы, ну, мне такого не надо. Вот этот рот за 4 миллиона, ну, я себе его сам как-нибудь сделаю. Не сейчас, через время. Ну, тут человеческие отношения, а не вот эти вот бабки. Це тупо розмова з колишньою. Фух, слава Богу, це закінчилось. І ми дивимось сторіс далі. Глеб Онлі. 3110 читачів. Хіпер ноунейм? І новічок. Туристу запретили лететь в Мексику. Со словами для русских, въезд закрыт. Россиянин не попал на концерт Мадонны и потерял огромную сумму. Да я забыл, что я не знаю. Пошукай еще, может. Курти, дивися. Турист заявил, что потерял 450 тысяч рублей за Turkish Airlines. Туркиши не пустили на борт самолета всех русских туристов с российскими загранпаспортами. Опс!
Що сталося? Мені подобається, що воно якось, судячи з усього, вся ця історія з обмеженням перельотів, вона не працює 100%. Тобто інколи пустять тебе на літак, а інколи ні. І саме це створює оце прецеденти з втрачанням грошей. Наприклад, якби було б відомо, що вже там 2 з гаком років, ну не можна ніяк от сісти на Turkish Airlines, ніяк не можна, вже пробували і так, і так, і так, і там з якимось там посвідкою на постійне проживання Туреччини, і там з іншої країни, пересадки, не пересадки, всі варіанти спробували, ніяк не можна. Все, люди просто припинили б літати. Але ні, вони, типу, 5 пропускають, 5 не пропускають. І саме тому людинка, ну то літали ж, давайте, 450к. Тобі. Іди на площу, скидуй Путіна. Потім на концерт поїдеш. Знаєш, це як батьки тобі кажуть, куди зібрався гуляти? Ще домашка не зроблена. Отак, куди ти зібрався? Який концерт? Треба щось поробити. Can you tell me why? Tell me why. Because I'm fucking Russian. Can you tell me why? Мем. Представители турецкой авиакомпании сказали, что все, кто из России, может прямо сейчас покупать билеты к себе домой за свой счет. Сотрудники даже не попытались ознакомиться с документами. Can you see my documents? Не цікаво. Насправді, наскільки я розумію ці ситуації, це саме Мексика забороняє в'їзд руським. Тобто це не Turkish Airlines забороняє літати їх літаками. Їм, в принципі, все одно, але вони розуміють, що зараз ми його туди привеземо, і потім буде депортація, доведеться його вести назад. І тому Мексика забороняє сідати навіть на літак, який летить в Мексику. Здається, я летів там в Таїланд, в Борисполі, це там, ти летиш в одну країну, в Катар, там пересадка, ну, тобто не пряму в Таїланд. І все одно на стійці реєстрації перевіряють візу і необхідні документи саме для в'їзду в Таїланд, щоб ти не зробив оцей весь шлях і потім не вертався назад просто так. Я думаю, це з цим пов'язано. Просто побачили російські паспорти, тому Мексика, що там вас кажуть? Ола! Текіла, самбреро, все люблю, лаймен. А взагалі це була ваша улюблена рубрика «Бить русським очень». А ми дивимось сторіс далі. Шановні, ми закликали вас донатити на термобілизну для військових. Вже теплий сезон, цього сезону більш термобілизна не потрібна. Хочемо перед вами відзвітувати. В сезоні 23-24 років ми разом з вами відправили 20 тисяч комплектів термобілизни нашим захисницям та захисникам. Останній етап збору, ми там розігрували цей iPhone 15 Pro Max в кольорі Natural Titanium. Ми вже провели розіграш, і цей iPhone отримує ось ця людина. Вітаємо! Але, на жаль, війна триває, збори не закінчуються на цьому. Прямо зараз ми з Вовою Дантесом їздимо в турі «Пожежа по країні» і збираємо гроші через ці концерти на FPV-дрони. Це вже наш не перший тур, і я вам хочу сказати, що в цьому турі справи прям не дуже. Людей, які приймають участь в аукціонах, їх менше. Люди, які купують футболки і всі ці гроші теж йдуть на донати, їх менше. Самі ставки менше, тому ми вирішили долучити до цього збору і вас, наші глядачі. Отже, ми хочемо розіграти, поки ще сезон, поки це максимально актуально і модно, дві спеціальні шкіряні куртки від Дурнів Шоп. Це ручна робота. Тут спеціальна підкладка з Кракаде. Тут Кракаде каже «Гага чекає». Самі знаєте про кого. А тут Кракаде в Лестівчиному гнізді в Криму підіймає український прапор. Отже, дві куртки. Умови, як завжди. 200 гривень донатів – це один лотерейний квиток. Донатити 400 гривень – це 2 лотерейних квитки. Донатити 2000 гривень – це 10 лотерейних квитків і так далі. Двох переможців ми назвемо вже в наступній програмі. Це буде за 2, максимум 3 тижні. Ні, насправді за 2-3 тижні. Отже, донатьте, вигравайте куртки і ставайте наймоднішими людьми на ваших вулицях. І не забувайте залишати свої дані, якщо переказуєте гроші не з Монобанку. Посилання на банку під відео. Вау!
Вау! Де Надежда Бабкіна сьогодні з нами? 458 тисяч пристарілих читачів. Надежда Бабкіна, народна артистка Росії, художественний руководитель, директор театру «Русская песня». «Русская песня» — це що? Я русский. Це ви директор? Ого! Художній керівник театру залишає на стіні, можливо, свого ж театру дуже красивий напис. Замри, паскудная Европа, и не качай свои права. Ты у России только жопа. А думаєш, що голова? Оце рівень протесту. Я думаю, Шольц з Макроном 3 години висіли на телефоні, не знали, як правильно відповісти. Насправді, я можу підказати, єдиним правильним рішенням, як відповідати на такі речі, є надсилання додаткових ракет «Скальп» та як оці німецькі називаються? Німецькі, які ніяк не дадуть. Коротше, ракети нам відправляйте, ми будемо вчити їх правопису. А взагалі, росіяни беззаперечно майстри. Майстри в небагатьох речах. А саме, щоб руйнувати, псувати, обсикати, це вони можуть робити ідеально. І в цьому розбирається кожен, як ви бачите, від останнього бомжа на вокзалі до художнього керівника театру. А у нас... Надя Асан, 527 читачів. Рубрика «Хіпер ноунейм». Наталя Касімова, я общественник со стажем. В какой-то момент жизни поняла, что если мы не будем заниматься политикой, она займется нами. Не знаю, зараз, якщо я вам не вискажу, я взорвусь. Я коли її побачив, я перше, що подумав, а чому в неї халат виглядає, наче якась гігантська кицька його з'їла, а потім виблювала назад. Чи смотрю новості, що Новосибірськ відправляє гуманітарну допомогу в Сирію арабам. Туди треба, туди необхідно, а... Нашим людям, которых затопило в Орске, в Оренбурге, в Кургане, в Самаре, им не надо. Буде дуже дивно і несподівано, якщо саме пенсіонери першими зрозуміють, що їм вже 20 років водять немитим по обличчю. Ні, це буде просто. Типу, молодь така, ха-ха-ха, все клас, супер, єдина Росія. Люди... Без воды сидят, на окна ведра вешают, чтобы с дождевой воды хоть где-то что-то взять. Значит, в Сирию надо и мука, и крупы, и медикаменты, и антибиотики, да, и генераторы, все надо. А нашим не надо. Ну, когда мы рот-то откроем? Василий уже открыл рот на 4 миллиона. Когда мы этому Путину импичмент объявим? Розійшлась. Одразу видно, що вже пару годин не дивилась телевізор. Хутко вмикай. А у нас? Обожнюю цю баришню. Іва Кивок. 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 33,8 тисяч читачів. Іва Кивок. Путешествую по всьому миру з вами. Знімаю влоги. Мене зовут Іва. Кивок. А в ленті ожидання в сторіс реальність. Ви готові? Люда, ти готова? Компенсація за повну потерю імущества 100 тисяч рублів. Це що за сума? На одну стіну і окно? Ворські люди зібрались на головній площі міста, не жалуються на місцеві власті на розмір виплат після потопу. Ви готові взагалі до цієї інформації? Просто, ну, опять же, я основуюсь на тих новостях, які я читаю в каналах, групах, там, в всяких сообществах. Тому що у мене є люди з цієї області, які, ну, якби, підтвердять цю інфу, просто я не можу повірити своїм очам. Компенсація за повну потерю імущества. Таким тоном розмовляти, мені здається, на ці теми не треба. Бо 3, 2, 1 і набутилювання на десяточку. Ти що, розповсюджуєш фейки проти армії?
То есть ты все с голой жопой, без жилья, без нихера. Вот ты обживал дом, строил кучу лет, там, техника, не техника, ну и так далі. А яка там в Орскі техніка у людей була? Мені цікаво. Там з техніки журнал «Юний технік», який в 89-му році закрився. І робот-пилосос, який... В Бучі і той без зарядної станції, він просто стоїть, на нього чай ставлять. Не буду перечислять. І от компенсація за повну потерю імущества 100 тисяч рублей. А там как бы, как хочеш, от. Просто що таке 100 тисяч рублей сейчас? Що таке, блін? Що таке? На гривні переводять, я буду менше. Що, люди дожили за 100 тисяч? Мені не шалаш, построїть. А вже нічого вони не винні. Ви голоси за Путіна віддали? Все, вільні. Щас і шалаш, мені кажеться, дороже вийде. Ну... Ти взагалі обережно зі словом шалаш. То можна помилитись і випадково сказати, звідки в тебе більше 100 тисяч рублів. Мені зараз написали хороші люди, чому така маленька компенсація, теж можете будете знати, а тому, що був введений у них режим ЧС. Там просто є режим ЧС, є режим Easy, Medium, Hard і ЧС. Є режим ЄС, там тобі просто новий будинок будують, а є режим ЧС, там дають 100 тисяч рублів, 1000 євро, так? Купи собі одяг. И при таком режиме действительно такие компенсации, это на таком, ну, законодательном уровне. Тобто вони це на законодавчому рівні прописали. Раптом буде якесь торнадо, велика пожежа, до речі. Пожежа знаєте, де буде? Їдемо з моїм дружочком Вовою Дантесом в тур. Точніше, вже давно по ньому їздимо. Залишилось буквально кілька концертів. Ось ви бачите розклад на екрані. Квитків залишилось дуже мало, але якщо ви хочете прийти, посміятись, задонатити на ЗСУ, отримати задоволення, поспілкуватись, можливо, навіть сфоткатись, кому дуже сильно пощастить, то приходьте, будемо на вас чекати. Посилання на квитки під відео. Пожежа, хтось тож вони на законодавчому рівні прописали на випадок пожежі, якогось торнадо, може землетрусу, може там війна якась. Та по 1000 євро роздамо. 400 голосів за в цій парламенті. Нормально. Там люди сидять, не хустка отут дорожче коштує, знаєш, піджаку. Тобто, ну, це такі закони. Є пам'ятка о защиті прав пострадавших при результаті от, ЧС. І там дійсно йде при потері от, повністю імущества виплата 100 тисяч рублей. Все зрозуміло. Просто такий закон. Все. Обурення стоп. Закон є закон. 100 тисяч – це одна стіна і вікно. Это, конечно, ну, в наше время, я не знаю, деньги, копейки для такой утраты. Вот, вообще несоразмеримо. Несоразмеримо это. Забывает российскую. Так, поступово забываю российскую. Вообще несоразмеримо, я считаю. Ну, такие правила, вот. Правила есть правила. Ну, спасибо. А тут что? Невеличка рубрика «Белгород, спишь?» Ну, спасибо. Сколько там? Ух. Що-то там хуяре. Це, знаєте, коли ти ніколи не вчив українську мову, але вона в тебе просто на рівні ДНК. Що-то там хуяре, я не знаю. Що-то там хуяре. Сколько тишина була? Дві неділі? Що-то сильно. Посиди, поки подумай, куди 100 тисяч будеш витрачати. Держимся, держимся. Так от, оп. Тримайся, Білгородщина. Скоро ми тебе звільнимо. Світоніще 48,1 тисяча читачів. Світоніще чертовка язикаста. Твій любимий політолог. Це політолог, шановні. История, уроки, которые ты наконец выучишь. Короче, я же сейчас под всякими рилсами оставляю комментарии, и ко мне пришла одна кастрюлеголовая, которая
очень хотела тоже показаться умной. Вот. И, блин, я не сделала скрин ее комментария, а теперь, когда захотела вам рассказать, прикиньте, его нет. То есть написал комментарий, якого нема. Це інтернет, блін. В общем, она мне написала там что-то в стиле, что нельзя быть такой тупой, потому что те снаряды и ракеты, которые сейчас летят на Украину, это наши школы, наши больницы, наше благополучие. Вот. С приводу грошей, які мали йти на лікарні, школи, пенсіонерів, соціальну сферу, таке інше, а пішли на війну. Вони беруться з фонду національного добробуту, фонд національного благополуччя російською мовою. Якщо ви слідкуєте за цією темою, ви можете побачити, що в нього є якась оціночна вартість активів, які там знаходяться. Цю цифру публікує Росстат. І за останні місяці, там на початку, спочатку року там було 54 мільярди доларів, за кілька місяців на 7 мільярдів доларів скоротився цей фонд. Але для пересічного громадянина, навіть у нас за кордоном, на Заході і в самій Росії, виглядає, наче все нормально, не так багато вже і пішло. Але справа в тому, що в цьому фонді там не просто гроші, там переважно два активи. Перший – це золото. Тобто вони накопичували там ці ресурси, конвертували їх в золото і складали. Російське золото зараз під санкціями. Тобто продавати його за ринковими цінами на світовому ринку, вийти кудись на біржу і продати це золото за ринковою ціною, може трошки нижче, щоб швидше, неможливо. Можливо продавати через якісь схеми, так як вони закуповують собі там якісь товари. Так само вони можуть ввозити золото і продавати його через Казахстан і там інших своїх торгових друзів. Але це буде з величезним дисконтом. А коли ви бачите оцінку, яку публікує Росстат, вони беруть кількість золота, перемножують її на ціну на світовому ринку, зараз вона ще і зросла, і таким чином, наче легітимно, публікують, скільки там у них грошей. Це перший актив золота. Другий актив – це китайський юань. В Китаї теж зараз не сильно класно все відбувається, в них там будівельна криза, найбільші будівельні компанії, а це просто гіганти світового рівня, вони зачиняються, банкрутують. І юань теж не в кращому становищі знаходиться. До того ж, це теж не щось таке готове, щоб можна було його взяти і витратити на там щось необхідне всередині країни, всередині Росії, бо там юані нікому не потрібні. Виходячи з цього, гроші в них дуже швидко закінчуються. За оцінками різних експертів, грошей, якими можна затикати діри в бюджеті, залишилось до кінця цього року. Наче вони дуже сильно розраховують на те, що на виборах в Штатах переможе Трамп, і він просто прилетить як волшебник в голубому вертольоті і владнає все, примусить нас здатись і віддати все, що Путін хоче. Дуже висока вірогідність, що цього не стане. І тоді, нарешті, ми побачимо голодні бунти, невиплачені пенсії, шалену інфляцію і всі ці речі, які стаються з країнами, в яких закінчились гроші. І це одна із самих часто використовуваних маніпуляцій опозиції, тому я хочу вам розказати про неї, що... К сожалению, избавление от снарядов, оно не даст возможность строить школы и больницы. Это невозможно. Ну, во-первых, начнем с того, что если сейчас перестать кидать снаряды, то это значит признать свое поражение. Тобто ми будемо продовжувати сяти проти вітру. Просто нас забанили всі країни, навіть Мексика. Ну, уявіть, де Мексика взагалі? Мексика така... Русські? Ні. Будемо останні гроші з цього фонду національного багатства, які там накопичувалися для того, щоб якраз будувати ці лікарні, школи, про що і був той коментар. Останні гроші звідти будемо витягувати і витрачати їх на воєнку. Але не визнаємо, що ми вчинили неправильно. Ну, уявіть цей рівень. Если сейчас перестать кидать снаряды, то это значит признать свое поражение. Вот. А тогда вот это же ТП и будет платить репарации. Репарації ви будете виплачувати що так. Але приємно, що є люди, які розуміють, що краще б їх почати виплачувати раніше, та й в казні через невитрачені гроші на тисячі ракет і утримання армії, стан буде покраще. Але бачите, от народний політолог вважає, що потім будете собак їсти бездомних. Во-вторых, это разные статьи бюджета государства, и государство не может брать... Так, там важить все по закону. Не можна взяти гроші з лікарень і купити на них ракети. Ні, ти що?
Цього ніхто не допустить. Може, комітет слідчий? Так, звісно, слідчий комітет приїде і скаже: «Розібратися, хто тратить гроші з дорог на ракети». Из одного и перекладывать в другое, да? А, ну, на данный момент, вот сейчас. Вот эта жіночка, она просто максимально подходит в фразе сказочной. Просто я навіть не знаю, на що вона взялась пояснювати якісь речі. Ну як можна таке сказати, що вони не можуть взяти звідси, перекласти назад і побудувати лікарню? Все вже, блін, виділено на ракети. Просто навіть братись це пояснювати. Вот, поэтому мы исходим из того, что военные расходы есть. Жди. Дивимося історію далі. Шановні, сьогодні, як і завжди, ми розіграємо одразу 9 футболок із дурнів шоу. Для того, щоб взяти участь у розіграші, необхідно виконати декілька простих дій. По-перше, вімкніть цей випуск ще раз. Знайдіть момент, який сподобався вам найбільше. Зніміть його на камеру свого телефона або зробіть захоплення екрану. Як кому легше. Викладіть це відео у себе в сторіс або в тіктоці, зазначте мене та нашу сторінку «Дурнів фан». Все ви берете участь у розіграші. Цього тижня футболки за відео в сторіс, ну, або в тіктоці отримують ось ці люди. Також гарною традицією стало давати футболки за творчий підхід до створення сторіс та тіктоку. І цього тижня футболки за творчість отримують ось ці люди. Також ми розіграємо футболки серед тих, хто дає джамали та не користується інстаграмом або тіктоком. Для вас, шановні, все ще легше. Необхідно підписатись на наш YouTube-канал, натиснути на закусіння здогори, натиснути на дзвіночок та залишити будь-який коментар з приводу кількості слів. Слово Дмитру. Сьогодні там кажуть 10-11 слів. 10-11 слів ви все чули самі. Отже, цього тижня футболки за коментарі з необхідною кількістю слів отримують ось ці люди. Вітаємо! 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 Ель Еліл. 219 тысяч подписчиков. Эльвира. Я даже не знаю, как вам рассказывать. Мне стыдно. Только по приезду я узнала, что мои подружки, прости господи, прилетели сюда за счет одного араба. Второй араб оплатил отель, третий личного водителя, четвертый дал деньги. С пятым, шестым, седьмым, восьмым мы должны встретиться, потому что они закроют за нас счет в ресторане. А восьмой, девятый и пятнадцатый отведут нас в дорогие места. Ну, чтобы вы разумели, она рассказывает про найстандартнейшую поездку в Дубае девчат, которые, ну, живут таким життям. Вони, можливо, типу, не напрямую. Тому це і називається тому і спорт. Вони, типу, не напряму проститутки, які там стоять або працюють в якійсь агенції, де в них є анкета, можна когось замовити. Вони, типу, обмінюють свою компанію, там свою увагу і також свою вагіну на якісь побутові речі, як на кшталт обіда або проживання в цьому, як ми бачимо по фону, не найлюксовішому готелі. Ну, це по міркам Дубаю, це просто, ну, якісь ледь-ледь три зірки. Тобто, якщо ти просто в Москві, я не знаю, працюєш в вкусна і точка, ти, в принципі, раз на рік, я думаю, можеш собі дозволити поїхати кудись там в Єгипет або в Дубаї і заїхати в такий готель. Ну, не обов'язково 10 арабам сосати за це. Інше питання, якщо тобі подобається. І саме удивительне, що всі ці араби знають, да, де ми знаходимося. Тобто, якщо вони сюди прийдуть, мінімум це буде скандал на мене в тому числі. Так, а ти думала, що пару років замість того, щоб ескортити, будеш поливати брудом Україну, і твої подорожі в арабські країни будуть виглядати якось інакше? Максимум вони заявлять в поліцію, нас депортують тим же днем. Так, так, там я вже уявляю цю заяву в поліцію. Русські проститутки, які не дають. І поліція – депортація. Їм там не потрібні такі люди. І закроють в'їзд в цю країну. Шкода, що я пізно побачив це відео, бо ми б за секунду знайшли цей готель, де вона живе, і запросили до неї в гості всіх-всіх бажаючих постучати їй по лбу. Ельвіна. Ти станеш моєю жіною? Ти? Ти. Станеш? Станеш. Моєю? Моєю. Жіною? Жіною. Да. Да.
No, да, it's for me. Okay. Yeah. Да, да, жіной, а тепер попка давай. Так, папка. Шановні, а в ефірі ваша улюблена рубрика «Тік-орк. Хвилинка». Літно поставили. Да, дякую. Блять, оце уяви, підбухнув, пішов в туалет, повертаєшся, а там оце, шальна імператриця, блін. Але і щасти, що на Хеллоуін можна нічого не вигадувати. Просто прийшла. Це рівень відпочинку просто фантастичний. Прям, ну, імператриця. Ну, вона в день, розумієте, гірлянду за 100 рублів продає в магазині або пальоний парфюм, а вночі шальна імператриця. Ну, привіт, українська жінка, яка сказала, що буде бити бутилки об голови русських жінок. Ну, привіт, допустим, який вопрос? Сесть за один стол вместе с русскими женщинами, у тебя не хватит ни духу, ни смелости. Ты нас совсем не знаешь, в нас течет кровь наших предков. Я так розумію. Ну так, на відміну від всіх інших людей, які з біолабораторії. Але я думаю, що саме в її випадку все ж таки її батько не дуже правильне рішення прийняв, коли почав свою сестру. Все ж таки не рекомендується. Победителей и освободителей. Просто перемотайте, подивіться, як танцюють її брови. Іменно про русських жінок сказано. В горящий дом войде, і коня на скаку остановить. Ну і календар на стіні висить. Просто футболка з Путіним, Росія. Я не буду обобщать всіх українських жінок. Я знаю, що серед таких, як ти, є хороші і порядочні жінки. Але це саме вони розіб'ють тобі пляшку в першу чергу. Я так розумію, вона ж, ну, типу, зваблює підписників. Оу! Я вже не перший раз помічаю, в них наче це модно, коли немає зубів. Бачите, Васильєв каже, да мені на ці зуби. Ось дівчина. Ну я розумію, що там серед чоловіків, ну раніше так говорили, що яка різниця, як виглядає, аби був трошки симпатичніший за мавпу. Можливо, Васильєв живе за такими правилами. Але серед жінок такої байки не ходило. Тому я не знаю, звідки це взялось. Ой, так мені понравилось, от це без зубов. Мне интересно, а как видно, что я с России? Не знаю, просто пальцем в небо. Нидерланды, Шотландия, Россия. Объясните мне такой вопрос. Как можно по человеку понять, откуда он? Ну да, в неї на халаті написи іноземною мовою. Ну реально, можна подумати, що вона якась зі Штатів. А у нас закінчилися сторіс. Може, що ще є, подивись. Ні, Дім, все. Сторіс закінчилися. Тож, за традицією, слава Україні! Героям та героїням слава! Слава ЗСУ! А з вами, шановні, до зустрічі! Па-па!